Відкритий турнір з волейболу – це не просто спортивні змагання. Це нова сторінка в історії царичанської громади, кажуть організатори. І кілька десятків команд, які приїхали, гарне цьому підтвердження. Дуже знакова подія, так як сьогодні Царичанський район приймає обласні змагання. І розумієте, коли до нас приїжджають не лише сільські райони, приїжджають міста, це і Кривий Ріг, і Нікополь, і Новомосковськ, і навіть з Полтавської області. Почесний гість турніру – олімпійська чемпіон 1980 року з волейболу Олена Соколовська. Вона привітала учасників та поділилася своїми враженнями. Каже, це радість і задоволення, бо такі спортивні змагання сьогодні рідкість. Для неї ж волейбол – це любов назавжди, як і спогади про переможну Олімпіаду. Душа на всю життя, как будто це було вчора. Я навіть говорю, не віриться, що це велика така цифра, сорокушка. Я рада, що це було, що це було в моїй житті, що це от я сьогодні можу це розказувати своїм дітям, своїм внукам. Волейбольні баталії одночасно відбувалися на кількох спортивних майданчиках. Учасники турніру – діти, аматори і ветерани. Світлана із Кам'янського майже усе життя грає у волейбол. Каже, вони з подругами команди любителів, які з задоволенням б'ють по м'ячу де завгодно – у дворі, біля будинку, на спортмайданчику чи на пляжі. На цьому турнірі наша команда, пожалуй, саме возрастна. Вот. Ну, что касается меня лично, я уже играю в волейбол 40 лет, поэтому у нас девочки такие тоже, которые очень долго играют. Но, тем не менее, спорт нам помогает очень великолепно выглядеть в нашем возрасте и иметь интерес к жизни. В принциповому матчі турніру зійшлися дві жіночі команди із Кам'янського. Тут було все, що притаманно жіночому волейболу. Гарячі пристрасті, шалені емоції і радість від забитого м'яча. У підсумку з рахунком 2-0 перемогла команда «Мафія». Капітан Тетяна переконана, це спільна перемога. Це командна гра. Чувствувати команду. Якщо один вийде, виб'ється з гри, все, вся гра пропаде. У одного не виходить, він психує. Злиться, все остальні вже випадають, нічого не можуть зробити. Тому дуже важливо всі вместе думати, вместе, допомагати вместе. Високий градус напруги був і в чоловічих поєдинках. Тут переважали міцні подачі і потужні удари. Ніхто не хотів поступатися. Приїхали з огромним бажанням поіграти, побачити нові команди, поучаствувати в цьому турнірі, який, я так розумію, організовується традиційно. Хочемо показати хороший рівень гри. Турнір завершився. Чемпіонів та призерів визначили. На згадку, всі команди в кожній віковій категорії отримали пам'ятні дипломи і перехідні кубки. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».